Підіб'ємо підсумки середи. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться в анонсі. 31 рік по тому – річниця аварії на ЧАЕС, енергозбереження для ОСББ, тренінг в обласному центрі. Залишили до кращих часів, дороги без ремонту, юні інспектори руху, навчання для малечі, срібний мольберт, конкурс живопису, колочавська візитівка, історія вузькоколійки. Ситуація в районі проведення АТО загострилася. За минулу добу російсько-терористичні війська 65 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Троє військових загинули, ще четверо отримали поранення. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру 120 мм, озброєння БТР, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог накривав наші опорні пункти поблизу Пісків. 26 квітня Україна відзначає 31-ту річницю аварії на ЧАЕС. У Києві поминальну церемонію біля монументу героям Чорнобиля розпочали вночі. У час, коли стався вибух і пожежа на четвертому реакторі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, внаслідок техногенної катастрофи загинуло 9 тисяч людей. Хоча рух «Грінпіс» оцінює кількість жертв у 90 тисяч. Цього року будуть завершені роботи на об'єкті «Укриття-2». Зруйнований реактор разом зі старим саркофагом накрили сталевою аркою, яка захищатиме довкілля від радіації щонайменше 100 років. Передбачає, що за цей час з'являться технології, за допомогою яких залишки реактора захоронять без участі людини. Президенти України та Білорусі вшанували пам'ять жертв Чорнобильської АЕС. Чорнобиль для України – це майже 10% території, яка зазнала прямого радіаційного ураження. Це понад 3 мільйони постраждалих, майже 500 тисяч з них – діти. Це тисячі і тисячі людей, сотень сіл, селищ та міст, які покинули рідні домівки. Це тисячі випадків, спричинених радіацією, онкологічних захворювань і смертей. Це незагоєні рани, з якими ми, як народ, живемо, зазначив у своєму виступі Петро Порошенко. Подвиг тих, хто ризикував своїм життям, рятуючи інші, пам'ятають і через 30 років. В Ужгороді провели урочисті заходи при уроченні 31-й річниці Чорнобильської катастрофи. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять справжніх героїв, а до пам'ятника закарпатським ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС поклали квіти та вінки. Це ви ПЧ-2? Так. Хто у вас там горіт? Згорів на головному корпусі, 34, між 34-м. А там люди є? Так. Да. Подимай на состав. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло? Да, я слышу. На атомную станцию выезжаете. Там 3-4 блок горит крыша. Вже 31-й рік Чорнобиль не живе і зона відчуження. Місто накрите саркофагом. Тут бездиханими залишились сотні та тисячі. Однак пам'ять про їх подвиг, про те, що врятували чи не цілий світ, жива й досі. Мовчання, покладання квітів, так в Ужгороді помінули 31-ту роковину катастрофи на АЕС. Сотні містян не забули про пам'ятну дату. Між натовпою пан Юрій – сумний погляд в небо. І в той час, коли всі стояли дружніми компаніями, Келеман Юрій один. Було нас 16 чоловік, осталося живих троє, а все у нас сиротка повмирали. Получилося так, вибачте за вираз, що люди повимирали. Страшно було, так то було забруднено все. Туди в зону жителів з усієї України мобілізовували медиків, міліцейських, рятувальників. Не питали, хочеш чи ні, мусиш – знак порятунку держави. І довгий час про подвиг ліквідаторів пам'ятали, однак не останні роки, каже пан Сергій. Як ви хочете, що ти ні, буде не там? Сказки, да. Нас. 33 роки стали інвалідом. І ноги, серце, сахарний діабет, цілий букет. Держава підтримує, пам'ятає вас? Пам'ятала. Половина пільпо знімали. Пенсії. Та якби не було, сьогодні в 31-ту річницю чоловік просить у Бога ласки не для себе, а для молодого покоління. Щоб не знали і не бачили, не було там димі. Бо то, що там робилося, то
то просто страхіть. Пан Василь очолює районну організацію «Союз Чорнобиль України» Мукачівського району. В день відзначення 31-ї річниці ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи приїхав до Ужгорода на зустріч з обласними чиновниками. На питання, як сьогодні живеться ліквідаторам, перші слова «нас забули». З кожним роком соціальні пільги скорочуються, а пенсія у 1500 гривень не пророкує нічого хорошого в майбутньому, розповідає ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ну, то не пільги. То не пільги, то і хлопці так кажуть, дайте нам пенсію, не давайте нам пільги. У автобус йдеш із удостоверенням, не заплатиш там хоч половину, водителі жалуються, матюкають. Хлопці приходять, жалівуються, кажемо, пишіть номер машини водителя, будемося звертати. У нас не виход, дайте достойну пенсію. Пенсія у мене 1500 гривень. Прошлого року було більше, тепер у 5 разів менше. З лікарством погано, хуже стало. Чим далі не улучшається, а ухудшається. І прошлий рік, у нас вже цього року померло. Перша категорія врачом робив, помер з Кольчина. Вже двоє цього року. Прошлий рік пішло 17 людей. Чорнобиль. 17 людей. Незадовільний стан соціального захисту ліквідаторів Чорнобильської АЕС констатував присутній на зустрічі і голова Закарпатської обласної ради. Михайло Рівіс зауважив, незважаючи на це, область всіма можливими силами фінансово намагається допомогти постраждалим. Однак цієї допомоги недостатньо. І без центральної влади у цьому питанні не обійтись. Звичайно, що я можу довго говорити і розказувати про те, що Закарпатська обласна рада і разом з Закарпатською обласною державною адміністрацією фінансують програму «Турботу», де ми надаємо посильну допомогу ветеранам Чорнобиля, надаємо допомогу, якщо до нас звертаються ветерани. Але надзвичайно чітко розуміємо про те, що цієї допомоги недостатньо. Тим не менше, які пільги для ліквідаторів Чорнобильської катастрофи не були, вони на сьогодні все ж таки існують. Про це під час зустрічі розповіла директор обласного департаменту соціального захисту населення. Зокрема, посадовець зупинилась на питанні оздоровлення постраждалих, яке сьогодні закладено як на центральному, так і на обласному рівні, а також позитивні зрушення у цьому напрямку. Надано право виплати компенсації за самостійне санаторно-курортне лікування шляхом заключення тристоронних угод із санаторним закладом, громадянином і управлінням соціального захисту населення. Позитив у тому, що громадяни-чорнобильці зможуть самостійно обирати собі санаторний заклад у Закарпатській області. Тому що ми пам'ятаємо, що ми отримували централізовано путівки для цієї категорії населення і переважно за межами Закарпатської області. А більшість наших учасників-ліквідаторів мають бажання оздоровитися в Закарпатській області. Так, у 1996 році на Закарпатті проживало більше 4000 ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні їх залишилось трохи більше 2000. Тобто за 20 років не стало близько половини героїв, які ризикували життям задля майбутнього всієї планети. Комітет постійних представників ЄС затвердив надання безвізового режиму для України. Про це написав у Твіттер брюссельський кореспондент Радіо Свободи Рікард Юзвяк. Після того, як український безвіз схвалили посли ЄС, його має затвердити Рада ЄС. Очікується, що це станеться орієнтовно 11 травня. Після цього відбудеться підписання і публікація рішення в офіційному журналі ЄС. Безвіз фактично набуде чинності через 20 днів після публікації орієнтовно 11 червня. ЄС вимагає від України прийняти закон про антикорупційний суд до середини червня. Згідно зі взятими Україною зобов'язаннями перед МВФ, закон про створення антикорупційного суду повинен бути прийнятий до середини червня 2017 року, заявили у представництві. Також нагадали, що внесення в парламент цього законопроекту в компетенції української влади, зокрема Верховної Ради, уряду і президента. Разом з тим, міжнародні експерти допомагають Україні у розробці цього документа.
Мукачів водоканал отримав з державного бюджету зайвих субвенцій на понад 900 тисяч гривень. Про це повідомив начальник управління Західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області Володимир Бойко. Фахівці управління виявили порушення, що призвели до втрат на суму понад 1 мільйон 200 тисяч гривень під час ревізії фінансово-господарської діяльності Мукачівського міського комунального підприємства «Мукачів водоканал». Зокрема, підприємство завищило потребу в бюджетних коштах і зайво отримало з бюджету майже 932 тисячі гривень через те, що до розрахунку обсягу заборгованості з різниці в тарифах на водопостачання та водовідведення безпідставно включило заборгованість з оплати електроенергії, яка вже була погашена коштами дотації, виділеної з місцевого бюджету. Окрім того, виявлено низку порушень, що призвели до втрат фінансових ресурсів підприємства. Тут зайво списали паливно-мастильні матеріали на понад 42 тисячі гривень і переплатили більше як 27 тисяч гривень підрядникам, які завищили вартість виконаних робіт. Підприємство також втратило понад 246 тисяч гривень доходів, бо його посадові особи не вжили заходів щодо примусового стягнення штрафних санкцій з підприємств, які не виконали своїх договірних зобов'язань. Про результати ревізії поінформовано правоохоронні органи. У Кабміні планують вести декларування доходів для всіх українців. Зокрема, законопроект передбачатиме запровадження автоматизованої системи моніторингу відповідності витрат фізичних осіб отриманим доходам. Поки він на стадії розробки. 1 квітня завершилася друга хвиля електронного декларування доходів держпосадовців різних рівнів та депутатів. 31 жовтня минулого року завершився перший етап подання електронних декларацій. Українські чиновники задекларували 30 мільярдів гривень, майже половина з яких готівкові. Також чиновники задекларували велику кількість рухомого та нерухомого майна, оціночна вартість якого явно перевищує офіційні доходи, отримані на державній службі. Нагадаю, введення системи електронного декларування активів чиновників було вимогою всіх основних міжнародних партнерів України, серед яких МВФ, Світовий банк, ЄБРР, ЄС та США. Найближчим часом родини, що зекономили Україні гроші по субсидіях на газ і електроенергію, отримують від держави компенсації. Про це на засіданні уряду у середу заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Близько 1,5 мільйона українських родин, які змогли забезпечити економію газу та електроенергії для вироблення тепла, отримують найближчими місяцями до 700 гривень компенсації готівкою, які вони зекономили за опалювальний сезон, наголосив голова Кабміну. На КПП «Сахонь» затримали громадянина України, розшукуваного за відмивання грошей у Будапешті. Як зазначають в угорській поліції, 32-річний громадянин України розшукується за скоєння злочину та підозрюється у відмиванні грошей. Відповідний ордер на арешт було видано судом у Будапешті. Затриманого взяли під варту. Залишили до кращих часів. У Мукачеві на деяких вулицях все підготували до ремонтних робіт, втім техніки тут так і не видно. На вулиці Академіка Морозова ще кілька тижнів тому вирізали асфальт, підготувавши дорогу до ямкового ремонту. А на вулиці Росвигівська взагалі роботи розпочали ще минулого року, та досі так і не завершили. Більше інформації дивіться у сюжеті. Водіям маршруток, мабуть, краще всіх відомо, в якому стані автошляхи у місті. Більшість вибоїн вони знають на пам'ять і можуть об'їжджати їх із закритими очима. Звикають потрохи і до глибоких ям на вулиці Академіка Морозова, що, за їх словами, вирізали кілька тижнів тому. Тут все підготували до ремонту, але поки техніки тут не видно. Так, вже десь дві неділі. Ще до Пасхи повирізали яму. І так ям, много ям є, а вони ще повирізали і полишали. На перехресті вулиць Свалявська, Академіка Морозова, водіям треба бути особливо обережними. Автівкам із низькою посадкою тут не місце. Ну, ще як на трампліну виходимо. Кожен день так по ямах. Місцями дорогу на вулиці Академіка Морозова вже підремонтували. Тут видно свіжі латки, та варто сподіватися, що це тільки перший шар асфальту. На вулиці Росвигівська від магазину «Ідеал» до Говерли картина ще краще. Тут ще восени все підготували для капітального ремонту внутрішньоквартальних проїздів біля будинків. Для цього із міського бюджету минулого року і кошти передбачили. На сесії Мукачевської міської ради, що відбулася ще 7 липня минулого року, передбачили кошти на ремонт 8 об'єктів благоустрою у місті. З них і на внутрішньо
внутрішньоквартальні проїзди по вулиці Росвигівська. Зокрема, 734 тисячі передбачили на проведення до ладу проїзду по вулиці Росвигівська 26 і 1,189 мільйона тисяч на проїзд по вулиці Росвигівська 28. Та освоїти ці кошти не встигли, тільки в кінці осені розпочали роботи. Завезли гравій, щебінь, забетонували нові бордюри і все, погода внесла свої корективи. Дощ і сніг не дозволили завершити розпочати. На календарі вже майже травень, а купа матеріалу все ще чекають, коли прийде їх час. Тротуари також не встигли заасфальтувати, тож пішоходи вимушені ходити по проїжджій частині. А водіям, у свою чергу, потрібно об'їжджати не тільки людей, а й глибокі ями, яких тут більше, ніж асфальту. Мабуть, важко повірити, але років 7 тому цю дорогу вже ремонтували капітально. На цьому відрізку шляху водіям потрібно бути вкрай обережними, адже вже не одна автівка ледь не залишилася без піддону. Ця дорога веде і до багатоквартирних будинків, що за адресою Росвигівська 18 та 20, і заїзд до них лише з одного боку. Аби проїхати до багатоквартирних будинків по вулиці Росвигівська, що місцеві жителі називають квадратом, потрібно спершу проїхати суцільним бездоріжжям, далі ґрунтовою дорогою, адже іншого шляху немає. І це справжнє випробування для водіїв. Аби під'їхати до цих будинків і не робити коло через суцільні ями та ґрунтову дорогу, що нагадує американські гірки, місцеві жителі відкрили для себе новий автошлях, що з'єднує вулицю Зелена та Генерала Петрова. Жителі мікрорайону Росвигово знайшли для себе нову дорогу. Їм набагато простіше їхати ґрунтовою, аніж суцільним бездоріжжям на вулиці Росвигівська. А поки жителі Мукачева шукають для себе альтернативу, аби зберегти своє авто та зекономити час, у міській раді готуються розпочати незавершене. Заступник Мукачевського міського голови Едуард Барчій запевнив, дорогу по вулиці Росвигівська капітально відремонтують, як тільки цьому буде сприяти погода. Як тільки потепліє, зараз маємо приступати вже до кінця підготовку зробити і будемо укладувати. Зразу лише як можна буде по погодним умовам нормально приступити, розуміти, що асфальт теж є, наприклад, певні технології його укладки. Скажімо так, по самому процесу вимагає нормальних плюсових температур. Тож варто сподіватися, що погода буде сприятливою, а місцевим жителям недовго залишилося мучитися, розбиваючи автівки. Ще торік у Бергівському селі Свобода місцеві, не дочекавшись, коли автодор зверне на них увагу, самотужки провели ямковий ремонт частини доріг. Втім, автошляхів зі зруйнованим покриттям в населеному пункті ще залишилось чимало. Та чи варто сподіватися, що цього року обласні дорожні служби з'являться у селі, з'ясовували мої колеги. Стан доріг у селі Свобода залишає бажати кращого. Загалом їх тут 35 кілометрів. Минулого року вже відремонтували половину місцевих шляхів. І на цей рік розробили 5 проєктів щодо ремонту, які подали на програму регіонального розвитку. Що навіть і нічого не буде по цим з регіонального розвитку, в 2017 році ще одну дорогу ми зробимо обов'язково. Тобто кошти ми вже маємо, Так що я думаю, що до кінця року десь кілометр дороги ще маємо зробити. Тим часом дороги обласного підпорядкування, які проходять територією сільської ради, в жахливому стані. Ремонт тут не робили ще з 2010 року. У 2016 році жителі села та місцеві депутати спільно за власний кошт зробили поточний ямковий ремонт. Цього року люди також готові посприяти у проведенні ремонтних робіт. Проте з коштами проблема, і тому гарантій ніяких немає, каже сільський голова. На цей рік вже підходили знову ці ініціатори, що буде виділено кошти чи не буде, не знаю. Я не можу на то сказати, що ми бачимо, які дороги у нас між районами. Ці дороги у нас не прив'язані ні до району, ні до будь-якого там міста, так що ми є все в останній черзі. Про додаткові кошти на ремонти доріг тут знають. Проте навіть не сподіваються, що з цієї суми щось перепаде і на їхнє село. Там виділено 50 мільйонів доларів чи євро там на об'їзну Берегова і між Береговим і Мукачевим, так до Берегова нам 35 кілометрів. Я думаю, що нам з того не світить, тому що ці дороги, ці кошти всі будуть виділятися лише на об'їзну дорогу. Жителі станом доріг вкрай незадоволені. Не розуміють, чому з боку влади така байдужість до цієї проблеми. Дороги взагалі ніякі. 10 кілометрів треба їхати машину от туди, щоб з цього села до того села доїхати 10 кілометрів, а з слідуючого села до Дзвінкового, взагалі то 5 кілометрів, там така вже дорога. Танком тільки їхати. У нас взагалі доріг немає.
якщо говорити, то що тепер їду більше як 5-10 кілометрів, ну можу їхати якщо їхати мені в Берегово, то буквально 30 кілометрів відси від нас, мені треба 2 години їхати. Що говорити за дороги? Їх нема у нас практично. Це ужас. Це не дорога, тут дороги немає вже. Тут невозможно проїхати. Часто ламається, кожен день ремонтуємо, машини не видержують взагалі. Я не знаю, що буде далі, але тут вже невозможно їхати. Ну що дороги? Дороги ідеальні, європейського качества. Яма на ямі, що проїхати невозможно. От і все, всі от дороги. Через проблеми з дорогами транспорт місцевих постійно ламається. Тут це зробили добре дороги. А тут у нас в основному прошлий раз їхав жінкою в лікарню, то автобус треба було виходити як за Данилівкою. Треба було зупинятися і вилазити всім, щоб міг далі поїхати автобус. Проте тут розуміють, що фінансування на всіх не вистачає і що в першу чергу будуть проводити ремонтні роботи, які розпочали ще у 2016 році. Спілкувався прошлу неділю з головою адміністрації. Поки що каже, що на 2017 рік заплановано лише по регіональному розвитку ті об'єкти, які були розпочаті в 2016 році, і їх треба завершити вже в 2017. У селі мають надію, що від проблеми поганих доріг у Свободі колись таки звільняться. «Укрзалізниця» призначила 23 потяги на травневі свята. Додаткові рейси здійснять також 6 регулярних поїздів. Зокрема, у період з 26 квітня по 10 травня курсуватимуть потяги «Київ-Ужгород», «Київ-Івано-Франківськ-Рахів», «Київ-Солотвино», «Одеса-Ужгород», «Львів-Ужгород» та «Харків-Ужгород». Приніс до поліції цілий арсенал. Житель Мукачева добровільно здав до поліції 7 одиниць холодної зброї, усі ножі іноземного виробництва. В подальшому зброя буде перевірена та зареєстрована на громадянина згідно із законом, оскільки вказані ножі мукачевець виявив бажання зареєструвати на себе. Крім цього, за минулу добу зафіксовано ще один випадок здачі зброї в рамках місячника. В Ужгородський відділ поліції звернувся місцевий мешканець та віддав зареєстрований пістолет ТТ, як непридатний до використання, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Голів ОСББ вчили розробляти енергоефективні проекти. В обласному центрі відбувся тренінг для голів та представників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Зокрема, експерти надали поради та рекомендації щодо джерел фінансування заходів з енергоефективності. Більш докладно розповість Андрій Білканич. Як зберегти тепло у своїх домівках, при цьому заощаджуючи на енергоносіях, намагались донести до закарпатців експерти у сфері енергоефективності. В світлі подій останніх років на енергетичному ринку України ця проблема дуже актуальна. Розв'язати її намагались під час тренінгу для голів та представників ОСББ. Для цього з Києва приїхав консультант проекту створення енергетичних агентств в Україні, який привіз із собою ряд рекомендацій щодо покращення енергоефективності багатоквартирних будинків в області. Что касается основных мероприятий, то они связаны прежде всего с модернизацией инженерных систем в многоквартирных домах. Ну, я насколько знаю, в Закарпатье эта проблема не может быть не настолько актуальна, поскольку с 2010 года было прекращено централизованное теплоснабжение. И второе направление для сокращения потребления энергоресурсов – это, собственно, утепление внешних ограждающих конструкций зданий. Поэтому, я думаю, вот как раз для Закарпаття это наиболее вот характерно, наиболее актуально. Доповідач констатує, мешканцям багатоквартирних будинків не потрібно очікувати на кошти зі сторони. Їх можна і не дочекатись, а тому краще це втілювати в життя власними силами. І хоч в країні й запроваджені так звані теплі кредити, для Закарпаття, де немає централізованого опалення, скористатися ними через юридичні нюанси ОСББ не може. Чому, пояснює керівник департаменту житлово-комунального господарства Закарпатської облдержадміністрації. В державній програмі чітко прописано було, що фінансується відшкодування за рахунок ОСББ тих, в яких є встановлені теплові лічильники. Теплові лічильники встановлюються лише в тих будинках, де подається централізоване теплопостачання. Тобто виникло декілька локальних таких областей, в тому числі наша, Закарпатська, де не всі можуть скористатися зараз фінансування державної програми по ОСББ. Тому ми звернулися до Кабінету міністрів. Відповідно, дане звернення у них на розгляді. Я думаю, скоріше, найближчим часом буде прийняті відповідні зміни щодо того, щоб могли ОСББ чітко, правильно отримати відповідні кредити.
На Закарпатті до обласної програми з енергозбереження ОСББ не включені. Це здебільшого стосується і аналогічних програм, прийнятих органами місцевого самоврядування. На прикладі Ужгорода, який в області лідирує за кількістю створених ОСББ, діє тільки програма створення та підтримки функціонування ОСББ, яка не передбачає фінансування енергозбереження. Чітко для ОСББ коштів у бюджеті не закладено саме на ці заходи, але програма підтримки створення функціонування ОСББ у нас в місті є. Сьогодні на Закарпатті вже зареєстровано 510 ОСББ, які обслуговують 565 багатоквартирних будинків. Їм у випадку неспроможності самостійно профінансувати роботи, як експерти, так і чиновники радять активно слідкувати та долучитись до європейських грантових проєктів, спрямованих на енергозбереження. Україна піднялася на 5 сходинок у рейтингу свободи преси міжнародної організації «Репортери без кордонів». Згідно з рейтингом, наша країна посідає 102 місце. Першим у рейтингу свободи преси є Норвегія та Швеція. Польща за правління правоконсервантів втратила 7 позицій та зайняла 54-ту сходинку. Зокрема, через посилення контролю влади за суспільним мовником. Погіршилася ситуація зі свободою преси у Великобританії – 40-ве місце, Нідерландах – 5-те та Канаді – 22-ге місце. Росія залишилася на 148-му місці через придушення опозиційних ЗМІ. США втратили 2 позиції та опинилися на 43-му місці. Срібний мольбар стартував в Ужгороді. Всеукраїнський студентський конкурс живопису вже вдруге збирає молодих художників в обласному центрі. Цього разу за головні призи побореться більше півсотні учасників. Чим цього разу вражатимуть журі майстри пензля – дивіться далі. Закарпаття! Саме так флешмобом та гарним настроєм в Ужгороді стартував всеукраїнський конкурс живопису «Срібний мольберт». Незалежними експертами образотворчого мистецтва були відібрані кращі з кращих студенти вищих навчальних закладів, які навчаються за спеціальностями образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, а також дизайн. Ми прийняли 345 заявок від представників 67 навчальних закладів України та за кордон. З них 11 експертів не отримали жодної інформації про кожного з учасників, окрім зашифрованого номера учасника та портфоліо його робіт. Студенти присилали від 4 та більше на свій розсуд робіт, які вони вважали кращими своїми роботами. І саме це портфоліо вивчала експертна рада. Після цього кожен з учасників цієї експертної ради надавав своє резюме по кожному із претендентів. І 7 та більше позитивних відгуків з 11 членів ради автоматично зараховували учасників до конкурсу. Як зазначають організатори заходу, на одне місце в конкурсі претендувало 7 осіб. В результаті відібрали 51 юного художника, з них троє – закарпатців. Перший день конкурсу всі вони були вільними у вибору жанру. Тож відразу після відкриття кожен учасник пішов на заздалегідь обране місце та почав творити. Від конкурсу у студентів тільки позитивні емоції. Зізнаються, за перемогою не женуться. Вже те, що сюди потрапити, це вже перемога, тому що настільки крутих можливостей для творчої самореалізації і розвитку, яку дає срібний мольберт, таку ще треба можливість пошукати. І те, що ти сюди потрапив, це вже просто, це просто дуже круто і нереально молодці організатори. Мені здається, що вже щастя, що ми сюди приїхали, і я такої цілі для себе не ставлю, щоб перемогти. Бо відбір навіть на конкурс був дуже високий, якщо ви знаєте, із 8 чоловік їхав тільки один. І мені цікаво, що з усієї України приїхали люди з різних куточків і різні школи живопису саме. Це і Харків, Одеса, Дніпропетровськ, київські школи. Оцінювати учасників буде високоповажне журі, в складі якого художники визнані як в Україні, так і далеко за її межами. Судді оцінюватимуть студентів у 3 номінаціях – двохжанрових, міський пейзаж і портрет, а також довільний – імпровізація. На переможців чекають цінні призи та грошові винагороди, зазначають організатори конкурсу. Переможців буде 9. І кожен переможець, окрім грошової нагороди, також отримає багато сувенірів, призів, також отримає нашу нагороду срібного мольберту. Також студентів будуть нагороджувати члени журі та наші запрошені гості.
Як розповідають самі учасники конкурсу, сюди вони приїхали не за перемогою, а в першу чергу підвищити свій професійний рівень. Ну і, звичайно, поспілкуватись із вже знаними художниками та отримати незабутні враження від перебування на Закарпатті. Триватиме срібний мольберт на Закарпатті до 29 квітня, коли і будуть визначені переможці. Навчали дітей правилам дорожнього руху. Як правильно поводитись на дорозі, мукачівським дошкільнятам розповідали патрульні поліцейські та юні інспектори руху. Наскільки добре малеча засвоїла урок, розкаже Євгеній Пасічник. У Мукачівський дитячий навчальний заклад номер 19 25 квітня до малечі завітали юні інспектори дорожнього руху з НВК номер 15 та патрульні поліцейські. Для того, щоб навчити дітей правилам безпеки на дорозі. Такі заходи в рамках тижня безпеки проводяться в садочку два рази на рік. Дітки люблять такі заходи, чекають гостей, полісменів. У нас завжди проходять тематичні заняття, екскурсії, цільові прогулянки. Такі заходи тільки сприяють розвитку їхньому і більш обережні діти на дорогах і під час різних, коли самі вдома, коли незнайомці, чужі. Впродовж заходу полісмени спілкувалися з дітьми. Кажи. Молодець. А також закликали їх бути уважними на вулицях під час прогулянок та ігор. В поліції кажуть, дошкільнята – найнепередбачуваніші учасники дорожнього руху. Тому їм потрібно приділяти неабияку увагу. Патрульна поліція спільно з командою інспекторів, юних інспекторів руху прийшли до садочку поговорити з дітьми про безпеку дорожнього руху. Зокрема, як себе правильно поводити в статусі пішохода, велосипедиста, як себе правильно поводити в автомобілі. І діткам доволі таки сподобалося, вони досить активно працювали, відповідали на запитання, задоволення подивилися виступ команди «Світлофор», а також переглядали навчальні відео. Юні інспектори дорожнього руху у дошкільних закладах в ігровій формі наголошують про важливість знань ПДР. Ти правила від нашої команди вивчити світлофор. І це ти завжди пам'ятай. Прийшли дітей показати, навчити їх правил дорожнього руху, щоб вони не бігали по дорогах і дотримувались дорожнього руху. Спільна профілактична робота з безпеки дорожнього руху, що проводиться вихователями, патрульною поліцією та юними інспекторами дорожнього руху, допоможе знизити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю найменших учасників дорожнього руху. Закарпаття лідирує за вартістю хліба. Дорожчий хліб продають лише у Києві. Там він, за даними Державної служби статистики, коштує з пшеничного борошна 14 гривень 50 копійок. У нашій же області такий буханець обходиться в 13,50. Запорізький аналогічний буханець можна купити за 9,90. Середня ціна житнього хліба на Закарпатті складає 10,30. А на Харківщині за нього треба викласти 9 гривень 60 копійок. В Кіровоградській області всього 9 гривень 40 копійок. При цьому останнім часом він подорожчав у нас на 100,2%. Гарна природа та цікава історія щороку вабить до Закарпаття тисячі туристів. Село Колочава – один із найпопулярніших туристичних населених пунктів. Адже тут є на що подивитись. Одним з найцікавіших об'єктів для мандрівників став музей Вузькоколійки. Про нього далі розкаже Яна Шершун. Для того, щоб повноцінно познайомитися із Колочавою, пересічному туристу треба як мінімум тиждень. Саме стільки часу необхідно для того, щоб відвідати всі музеї, які є у цьому населеному пункті. Колочаву недарма інколи називають село-музеєм, адже культурних об'єктів тут чимало. І кожен по-своєму цікавий та унікальний. Не менше 20 пам'ятників – бункер Штайера, лінія Арпада, цілий музейний комплекс «Старе село». На окрему увагу заслуговує Колочавська вузькоколійка. Кожен з її вагонів належав різним державам, до яких свого часу входило Закарпаття. Вузькоколійна залізниця на Закарпатті закладена наприкінці 19 століття, сьогодні вже майже припинила своє існування, за винятком відрізку Іршава-Хмільник. Хоча і Анця Кошницька вже більше туристичний бренд, а не транспортний засіб. Щодо Колочавської вузькоколійки, то її, як і більшість залізниць такого типу, було прокладено для вивезення лісу із цього регіону. На території Закарпаття, наскільки мені відомо, було 27, називаємо штуками. От Колочавська вузькоколійка від Колочави до селища міського типу Буштина була прокладена аж за радянських часів колія. Це теж, що транспортували ліс у нас по ріці Теребля, в плотах, в Бокорах. Одна із причин. Ну і потім уже, коли була збудована дамба в селі Вільшани, транспортування таким шляхом
не могло бути. І туди проклали вузьку колійку до Колочави. Ешелон складається із паровоза та кількох вагонів. Коричневий вагон радянського виробництва, а більшість – зелених угорського. Паровоз ГР-286 до 2008 року експлуатувався на буржавській вузькоколійці, так званій Анці-Кушницькій. І до сьогодні, за словами екскурсовода, він перебуває у діючому стані. Із буржавської вузькоколійки паровоз. Якщо брати, він знайдений був в 76-му році, його провели на пенсію зі всіми почестями, і зберігався в депо в селі Хмільник на Берегівщині. Рік і два місяці над цим паровозом нашим працював машиніст з Виноградівщини. Він на ходу паровоз може навіть їздити, просто йому нема де їздити. Деякі вагони для музею були доставлені із села Лопухів Тячівського району. Наприкінці 90-х повінь зруйнувала тамтешню вузькоколійку, і вагони пролежали у воді до 2008 року. На реставрацію знадобилося чимало часу, проте це зробити вдалося. Тепер у всіх вагонах діючі експозиції, які розповідають не лише про історію розвитку Колочавської вузькоколійки, а й всього Закарпаття. Окрім того, тут можна побачити пасажирські вагони, якими лісорубів доправляли на роботу, вантажні для перевезення худоби та лісу, а також інструменти та прилади, які використовували працівники лісу та залізниці у своїй роботі. Це все на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Скоро вибори, підготовка до волевиявлення, заміна водопроводу, якісні послуги. Такими були головні події дня. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.